Мої вітання прихильникам спорту. В програмі «Цей день спорту» розповідаємо вам про останні події. В студії Олександр Хрищенко. У суботу на базі першої спортивної школи відбувся дитячий чемпіонат міста зі спортивної акробатики. Цю подію не оминула і наша знімальна група. Наймолодші первістки першої спортивної школи порадували своїх батьків, тренерів та всіх, хто відвідав змагання, яскравими технічними елементами. Деяким учасникам всього 5 років, але, як показують подібні заходи, і в такому віці можна справляти на глядача приємне враження. Дехто з головних героїв дійства виступав вже не вперше, а дехто тільки дебютував. У мене сьогодні виступали дві мужські пари, вони справились теж зі своїм завданням. Одні виступали, які вже не в перший раз, вони вже виступали на області, але вони ще раз виступили на городських. І такі, як Мацак, Матвій, Семенов, Саша, вони виступали перший раз, але я їх тільки готова поздравити, тому що вони справилися зі своїм завданням. Запорука гарного спортивного майбутнього спортсмена – це правильна методика тренувань. І тут вже велика відповідальність лягає на тренера, в якого є власний підхід. Для наших дітки, які сюди приходять від 5 років, ми одразу починаємо з ними займатися фізично-силовими упражненнями, які відбуваються зараз на наших соревнованиях. Здесь очень важна гибкость, естественно, и физическая сила, которую мы развиваем в течение наших тренировок. За словами тренерів, цей турнір юнаки та дівчата можуть занести собі в актив. І це ще раз доводить, що перша спортивна школа – кузня талантів спортивної акробатики. Килим спортивного комплексу «Молодість» чергове привернув увагу прихильників боротьби. Там відбувся дитячий чемпіонат Криворогу з дзюдо. Боролися хлопчики та дівчатка відважно. Та по-іншому і бути не могло, адже кожен прагнув опинитися на вершині п'єдесталу. Сім команд міста, 102 учасника віком від 9 до 12 років здавали іспит своїм тренерам у вигляді чемпіонату Кривого Рогу з дзюдо. Для юних борців будь-які змагання – дуже відповідальна справа. І малюки це добре розуміють. Да, у меня стояли цели, я хочу занять первое место. Я к ним готовился хорошо, на тренировках интенсивно занимался. И мне говорили тренера, все как на тренировке, бороться как на тренировке, и все. Я настроилась на эти соревнования, потому что я хочу стать чемпионкой Украины. И на каждое соревнование я езжу. Сегодня я буду выступать по дзюдо, и я хочу, чтобы у меня было много соперников. За меня вся семья болеет. Со мной приехала сегодня мама, она будет за меня болеть, она сейчас на балконе, за меня почти весь балкон болеет, мои друзья болеют за меня. Я думаю, що я виграю. Зараз настає період, коли тренувальний сезон досягає апогею. Тренери дивляться на результат проведеної роботи з дітьми за рік і розуміють, на чому треба робити подальший акцент. Кожен наставник прагне, аби його вихованець досяг успіхів у спорті та був справжнім прикладом. Боротьба дзюдо зараз в Кривому Розі на відповідному рівні. Йде відповідне підвищення майстерності дітей дзюдоїстів. Ну, в подальшому, я думаю, що ці спортсмени, які сьогодні будуть виступати, в подальшому будуть виступати як члени збірної міста на обласних змаганнях і на різних турнірах, які проводяться і в області, і взагалі в Україні. Щодо результатів змагань, то найчастіше своїх суперників переборювали вихованці дитячої спортивної школи номер 2. Їм вдалося вибороти відразу 6 перших місць. Також 3 медалі в золотому доробку 7-ї дитячої школи. Вихованці інших колективів ДЮСШ номер 9, Гори Цвіту, Торнадо та Молодості хоча б раз перемагали у фіналах. Наразі це всі новини спорту. Завтра очікуйте на новий випуск. З вами був Олександр Хрищенко. Залишайтеся завжди у вирі спортивних подій разом з Руданою. Будьте здорові і щасливі вам!